А я, Попіль Ольга Андріївна, працюю в Червоноградській школі мистецтв на художньому відділі. І сьогодні я маю зустріч з провідним скульптором Червоноградщини, паном Зарембою, який свій час надихнув мене на продовження заняттям різьбою, взагалі на працю з деревом, з деревиною. Мені дуже цікаво було в його майстерні, дуже цікаво було спілкування з паном Зарембою. Дуже мене вражає його відношення до самої деревини, як до живої душі, до живої істоти. Дуже приємно, що він так відчуває на дотик деревину, так любить, так хоче інших навчити, так хоче поділитися своїм досвідом. І я от якраз та людина, яка в свій певний час, молодші свої роки, я отримала той досвід від пана Володимира, той поштовх до того завзяття, до тої роботи, повернутися, бо колись я різьбила по дереву, потім залишила. І завдяки пану Володимиру я знову відновила працю з деревиною, чим дуже задоволена і дуже-дуже вдячна пану Володимиру. Я дуже радий, що до мене завітала керівничка дитячої художньої школи, де вчилися мої внуки. Перша така зустріч в моїй хаті діда мене відвідала, шановна, значить, пані директорка, звернула увагу на мою працю, оцінила мою працю для блага народу, для пам'яті, для історії і так далі. Я дуже радий, що мене відвідала така мій, значить, доробок для фронту нашого, для наших хлопців і дівчат, які воюють. Будемо радитися, як морально, так і культурно, ідейно підтримати їхню звитяжну боротьбу, залучити дітей наших талановитих. До речі, мої внуки, пані виховували мистецтво. Соломійка моя вже аж в Америку поїхала на матуру, кінчила інститут. А друга, значить, у Львові. Я дуже радий, що на старість я дещо теж зробив для нашої культури, для нашої історії. А зараз йдемо в мою майстерню. І там будемо радитися далі. Скоро, 1 жовтня, буде День Божої Матері, захисниці козаків і воєнних крову. І будемо разом для фронту, для тих родин, яких дали для фронту воєнних дівчат і хлопців, що наші сумози будуть у кров визначати через воєнкомат, може, як порадимося зараз. Ті родини, котрі живі, котрі віддали життя за Україну, були належно оцінені нашою школою, нашими дітьми і оставили на майбутнє, на тисячі років пам'ять про тих наших героїв, які безсмертні, будуть в пам'яті нашої України і наших батьків, наших дітей. Це наш вклад такий для історії нашої країни. Ще раз дякую, дай Боже нам разом плани здійснити, щоб воєнкомат подарував тим родинам, які віддали своїх дочок і синів на фронт і поза фронт, допомагати, перемагати. Слава Україні, героям нашим і слава тим лікарям, які лічать, рятують життя нашим людям, раненим воєнних в таких тяжких умовах, лічать і рятують. І дітей, і великих, і всі народ. Дякую. Я тут трохи у вас підживляюся, трохи підгодовуюся вітамінами. Я то все садив. Йому 4 гектари саку. Я прийшов тут 3 вулиці, паршивенькі, 50 вулиць. Дітям виписував бо я в голові проспив, пішов, не вивели. Я дітям до 4 років, значить, за дозу давав політремет. Хороша ідея там. Це дуже хороша ідея. Оце паличкою, це калину робити. Дитина може по-своєму то, що, розумієш, деталі... Тільки направляти так акуратненько. Дати, значить, червона фарба, то, значить, не проблема. Не проблема, так. По-перше, то я вам говорив, що говорив, значить, Оксані, я вже не пам'ятаю. Яйце куряче розбиваєте, ви мені говорили. І воно дуже практичне. Значить, дуже, ну, фарби дорогі, і воно, значить, слабі. А та просто навіть кору, значить, сосни розмолоти на кофемелці, зробити пудру, змішати з яйцем, прекрасна фарба. Я переконався на горі. Я вже вам розказував. В бетонні криниці кидали, і мій дід там теж кинули, замордували ті, значить, бандити. Вроді вони націоналісти, то були бандити. Розумієш? От. Я ходив на хуторі коло Стоянова, значить. Стоянів був вже за 17 столітті, вже був Стоянів на карті Бопасана. Історія козаків. Книжка там була, значить, історія козаків. То там вже карта була Стоянів, від слова стоянка. Добре було, як поїхали, ми сфотографували. Може, колись і поїдемо, якщо вийде. З часом. Ходімо до майстерні, подивимося. Значить, тут є, значить, хатинка, де я працював, багато роботи зробив, тепер відібрали те поле, судимці, щоб я тут зробив пам'ятник. От туди камінь лежить, розумієш, готовий на пам'ятник. От ходіть ще хвильку. Ходіть. То є падання, а то є полум'я, готові. Полум'я на цим стоїть. Трошки підмурівка і готовий пам'ятник. Тільки от відразу давайте порадимося, пишемо. То є видовбане, значить, то все натуральне, тільки того кусок видовбане, така ямка. От. І там повинен бути хрест. В ямці? От, в ті дюрки, щоб вчепився хрест. Вічний вогонь горить, а то є його невинно обієним. Тому що такий, я бачив, як мордували людей, невинних, і кидали в криниці. Тут має алейка бути. І тут пам'ятник, тепер ще один пам'ятник дерев'яний, для Польщі. Тут і поляки в криниці. То я вже там знімав. І там є і українці, і поляки. Оцей пам'ятник має бути там, і біля нього алея, так? От звідти має бути доріжка, і там моя майстерня, де я жив і працював. Ми ще зараз туди підемо. Відібрали від мене. Зараз підемо туди, покажете те місце. Тому, значить, кулей голови сільради, розумію, бугай такий, розумієш, він там значить, колега був, і йому дали он там, але він замінявся з хлопчиною, дали 7,5 сотих тут во. І спеціально, що потім переставив колики, захопив. Це комусь з воїнів дали, чи як? Ні, це з міської ради, і там, ну, зараз всі воїни. Тут не про воїна йдеться, тут йдеться про розподіл землі. Буде, значить, алея, значить, пам'яті, бо Сокальщина горіла вся, то 2 рази горіло село, розумієте. І треба такий пам'ятник майже в кожному селі. Це буде перший пам'ятник. Це пам'ятник сокальській землі і невинно об'єднаним людям. Так. А другий, я не отримав премію. Перше місце був член національної спілки я. Угу. Початку вже тепер. Комісія, значить, у Львові. Львівська організація народних майстрів сама сильна по Україні. Волинь, Закарпаття, Львівщина, то все було. Там 40 було майстрів, вирізбірів. А я, агроном колгоспу, зачуханий, перше місце зайняв по пам'ятнику. І подарував, він є, значить, в музеї. Подарував. Дали мені $30 000. Я дав на церкву, значить, купив тут. Ми тут раніше жили, потім тут була бригада. Я був як бригадир тут. Угу. І я хочу, значить, поставити той пам'ятник вже з головою, значить, директором і його сином Назаром. Він то все зробить, ми вже договорилися. Як я можу померти, як то кажуть, його, коли Бог нам скаже, розумієте. І буде така алея. А він забрав то все. І... Ви заповідайте мені своє місце у спілці художників, бо я туди ніяк попасти не можу. Не поняв. Заповідайте мені своє місце у спілці художників. Пішли далі. Бо я ніяку спілку художників не попав. Ми створимо, ви створите 40 свою. Років малюю і ніхто мене не запрошує. Беріть сливи, пробуйте. Кажуть, що там місця немає. А ну спробуйте сливу, скажіть, що, як вона. Йдемо до майстерні, що там. Ви тут ловите? То ми йдемо, вже йдемо, продовжуємо. Яка добра слива. Продовжуємо екскурсію. Не пана Володимира, а дід Володимир. Куди? Куди ви тут мою майстерню? Я вже так набралася, що не бачила. Дід хоче там ту майстерню показати. Тобто її зараз вже немає? Тут колина, тут і там. Майстерні вже немає? Терпіння, зараз все побачите. Ото ваші яблука заберете всі. Тут колись був ваш город, правда? А то вже не було. А де ваша територія перед тим була? От то забрали. Ага. А що сказали? Забрали, і той п'яний хлопчина, забирайся, старик комуняка. А мені хлопці дали апарати, я то все знімаю. Добре. Та ми делікатні були. Я кажу, хто назвав мене комунякою? Навіщо ж вас так охрестили? Це колишня майстерня. Ви знаєте, Батицький був такий. Значить, в школах. Роботицький? Батицький, Мирон. Роботицький? Мирон. Я не знаю, як звати. Інструктор чи як, той був по школах. Він допомагав мені на ту хатину ставити. А, я можу його не знати, бо я молодший. О, коза тут була, а тут були матеріали для його. А то хатина ліпленка. Захуєть. Тут моя майстерня була, тут ще підвал. Тут заходіть. Я скульптуру знайшла. Заходьте, заходьте, ба. Заходіть. Отут колись такі шафи були всюди. Тепер шухляда і так далі. А тут є бомбетель, я спав тут. От. А тут мої внуки, діти, верніше. Ви, може, в Сокальській семінарії замдиректора є така Ела. Ви не знайомі з нею? Ела Суменіна, Сенчукова? Ні, художника нашого, а з Хумарева вона. Ні, я не знаю її. Сирота, от вона мала на фотографії. Вона, мати її якась зразу. Не трогайте, то автентичність. Так? Так. Все. Тут я жив кілька років. А на суді сказали, що то не майстерня, а шопа. Тепер за такий бомбетель дають пару тисяч $1000. Це вже історія. І за такі теж шафи. То в кожній хаті була така шафа. А що за це пару тисяч? І ви саме заможний скульптор? І кожен забирає що таке. А то колись буде історичний пам'ятник. А то як, значить, ми організували, наша організація, дитячий гурток «Надія» в клубі. 2 роки працювали, значить, Ела, значить, приходила вчителькою школи, директори, значить, допомагали, а потім взяли, продали клуб під бордель, якомусь є італіянцями, а дітей поваганяли. Ми демонстрацію робили з такими плакатами, щоб вернули назад. 2,5 роки судили. Судилися, потім відкупили той клуб. Чорний бізнес, це про що? І то багато таких плакатів нам забороняли, значить, нам забороняли в Сокалі їхати. Ми поїхали на село саме, значить, цей татарський керівник був, як його, в клубі. І мій внук подарував фігурку татарина, йде з торбинкою, вертає з заслання. І ця фігурка в Криму була в музеї. Це цілий світ, так? А то з тими плакатами ми пішли в Сокаль на демонстрацію з дітьми. То багато таких було плакатів. Що, йдемте до тої майстерні? Так, що... Я думаю, що то для історії непогано буде. Так. Давайте, акуратно. Подай руку. Давай. Ніби такий череп згодився в флаг малювати. Тому що цього. То хай буде. Мені би згодився так. Якщо дід Заремба передасть череп, то... Дід Заремба, передаєте відділ культури... Що? Цей череп передаєте? Тримайте його. Ні, тримайте його. Вже все, ми його вже взяли. Зараз пішли. Пішли з тим черепом. Ну і що? Ти ще хочеш, щоб я накачала? Так. Солдат якийсь такий буде. Завжди його фотографували, бачиш? Так, то ви про нього розказували. Йдіть сюди. Школу мистецтв передаєте той череп, щоб діти малювали. А де ви його зробили? Та ось той. На плоті. Де? На плоті. Не поняв, де? На плоті. На плоті? Так. Де то саме? Тут поруч. А я його того на пеньку. І хтось на плит переніс. Тут, певне, ти хазяїн тепер. Певно. Так. Нам треба таке малювати, ми такого не маємо. Ну то я вам подарую. Та ми дуже вдячні будемо вам. Діло, той Адам Антонович Бача мені подарував. Бача мене любив, він теж мене курував. А він багатьох любив. Він мене навчав живопису, я вам скажу, Бача. А Молінська як тепер? Малює, продає. Ела? Сказала Ела. Його жінка, та? А? Та, та, вона ще жива. Жива, жінка Бача ще жива. Так, та, ми вихованці Адама Бачі. Ну то ми пішли далі. Пішли далі. Бо вже важко тримати того черепа. Такий є пеньок, ти приволік аж з його. То ви хотіли сусіда настрахати? І там було поставив його. Щоб сусіда. Бо ти завжди казав, спереч, бо то страшно. І сусід, давно його здибали, я не знаю. Та от, на плоті. Де на плоті? А от тут. Ага. А її сусід перелякався. Ну то все, діти будуть малювати тепер. Діду, тільки не падайте, не падайте, не спішіть. Не спішіть, бо тут криво. Піднімайте ноги. Все, йдемте ще. Отут на плоті. Де? Во, біля вуликів. Отамо ззаді біля вуликів. Ну я думав, що він десь викинув, а то все добре зробив. Добре, що зробив ще. Отже, продовжуємо екскурсію. Так, тепер йдемо в майстерню, а потім яблуко набирати. Так. Ой, вже діти будуть мати уяву, як малювати череп. Він зроблений з гіпсу, не такий страшний. О, як? Такий сліпий бандурець. Я фотографію його маю. Пішли, показуйте другу майстерню. Що? Відкривайте. Господарю. О, тут якось проходить. Діду, не спішіть. Діду погано бачить. Бачите, скільки дощок? А що? Я вже тут поменше перенапрямую. Треба бус сюди. І щоб ми завезли. А де є в художній школі підвал, де зберігати ті доски? А, ну хіба що сховище, було сховище. Які тут шинки є? Або у мене в кабінеті, в шафі. Ми маємо все то сховати. Такі от шинки, значить, можна. Оце можна з другої сторони. Які хочете. То ми, я викличу бус і ми позабираємо одні дошки, другі дошки. Тут не треба забирати, ви там не маєте чим порізати. Є в них чим порізати. Є, то забираєте. Ви собі кожен собі повирізаєте. Я тільки ножовкою можу. Є такі спеціальні лобзики. Що дід поріже, там є кому порізати. І більше. З більшого, які хоч. Дивіться, є спеціальний такий інструмент, лобзик, електро. Вирізав, який собі хочеш розріз. Ми вам принесемо, не переживайте. Покажемо. О, нова фігурка якась. Це хто буде? Значить, всякі отакі. А ви на що його приклеїли? А, скрутили. Ось тільки фантазія, дерево підказує. Чуєте, який запах дерева? Цілий оберемок голів є. А то, значить, я хочу таку, значить, плакетку, значить, плачу ще мати Україна, плаче. Гарно. Це дуже-дуже гарна робота. От у мене скорботна, а у вас буде плачуща. У мене скорботна Україна, а у вас плачуща Україна. Діду, дуже добре. Мати плаче за своїми героями. Діду, дуже добре. А це хустка, правда? Це хусткою втирає лице, значить, от. Тут воздух буде коричневий, оці різці, значить, в очі, головне, губи і низ, от його лице. Я заказував, тут я думав, щоб не бензинова пилка валяється, значить, бензина дорога, значить, мені не потрібна. А от така пилочка, я так кажу, є, то тут ти повинен подумати. Щоб я не думав, а ти його, значить, долото вже не того. Воно вже різке. От подумай, щоб такі голови, значить, листя, в очі, губи. То є вираз людини. От треба подумати тобі, тут вже ти, значить, які інструменти потрібні. Все, я вже знаю. Електропилка і так далі, так далі. Так. Поїхали далі. Що у вас тут ще доброго, нового? Скільки ви часу тут проводите, діду? Ціла купа цих, значить, всяких. Скільки ви останнім часом проводите тут часу? Ви ще погано бачите, а як ви то все робите? Я на помацки, подивіться, бачите? Майже готова. Старичок. Ну, що ви скажете? Ну, похожий на вас. З такими очима і з такими вусами. Автопортрет. Ну. От, Лик. Мамай. Козак такий, голова. Такий інструмент, як він купив. І голова. Так. Ну. Козак Мамай. То що є скульптура природи. Так. Дарунок природи. І таких є, значить, от повну. І то треба розуміти спеціально. Інструмент доробити. Ми його вже знаємо, який інструмент нам треба. Але решта треба ті інструменти, що він має купити. Так. Ну і що ви скажете? Ніс, губи. Тут же фантазуй, як хочеш. Очні порожнини, надбровні дуги. Ну і що? Є. Таких є повну. Цікаво, значить, ваші діти питалися, діда, що вас вдохновляє? Я кажу, ліс. Я в лісі виріс. Зайдіть в ліс ввечері, та як Леся Українка, і дерева починають рухатися. А мене приваблює шпиляти, і вона починає пахнути. Я завжди ввечері йшов до лісу, бо в лісі жили. Добре, щоб ви поїхали разом. А де той дуб знаходиться? І там, коли в неї хати, де я вродився, там бордували, бачив, як храпів, і такий здоровило душив. Діда кинув криницю. Я все бачив, розумієш. Я десь все бачив. То спеціально Бог мене так його. І рядом, значить, пару метрів від хати була, значить, мазярня називалася, мазь виробляла. Був заїжджий двір, і там таку чайну ложечку, чисто така розміром, як наша ложечка, чайна, кругленька така, кручену шнурочку, позолочену, срібна, така ручка, отака його, ще золото ставилося. І мати на городі здивала, де згорів, значить, татарами спалили, значить, заїжджий двір. А рядом, значить, метрів 200 на захід була мазь виробляли, мазь, дьоготь. І як 39-го в нас колгосп такий показовий. Загнали трактора, як зачепив, і викопав, розумієш, фундамент, почали копати, і два бутлі в мазі вже, тільки воно вже було як 17 століття, вже воно було скам'яніле, то я пам'ятаю. І то треба було захистити. І через, коли нашої хати йшла дорога, значить, називалася, десь передавали по радіо, чи по телевізору, не пам'ятаю, значить, Волоська тропа, замок, значить, Олесько, Волоська тропа. Десь ви то все пам'ятаєте. Олесько, Волоська тропа, значить. Це, значить, історія козаків, Євроницького, так? Так. І то історія, значить. Рядом, значить, Грушка, між іншим, значить, Юра, десь дибав в інтернеті карту, старинну карту. Де вона там взялася? Тут ти спеціаліст, скажи мені. І попроси, значить, або ти зроби, або ще кілька карт. А де дуб той зараз? Сьогодні до дуба підемо? Юра мені дав карту, але я десь її віддав, бо я таких люблю віддав. То я в Юри спитаюся, добре. Значить, і він, карта така зелененька, і там, значить, мазярні тільки хатини, там зразу, значить, було ліс, вони викорчили і купували, значить, ми парцеляції. Там були і поляки, і німці, і були ті, що воювали з будьонним. Продавали. О, дуже велика історія. Скажіть, а той дуб далеко? Що ви хотіли нам показати? Далеко, це перша Комарія. Ну і що ж у Комарії? Пані подзвонила до мене. Називалася Оленка. Оленка вона називалася. Куди піде, коли? Я, значить, туди, значить, пішов з сусідом. Трошки там зачистили, але комарів повно болото. І тепер ці комарі заразливі. І я кажу, вона кілька разів дзвонила, я кажу, таблицю нарихтувала. Я хотів зразу прапор, але той прапор бандерівський, я його не вважаю. Чорно-синього, він кусок лежить. Це бандити були. Були хлопці, були бандити. Послухайте мене, діду. Якщо тільки, значить, буде можна, нагадайте мені і підемо разом. А ми можемо сьогодні піти? А? Сьогодні піти. Сьогодні ще зарані. Комарів повну, значить... А ми хочемо... А я не боюся комарів. Ні, ти голий, що ти? Ну не можна. Тепер комарі заразний. А як Бог дасть зачекати осені, підемо і придумайте табличку. Табличку. Розумієш? Добре, придумаємо. Все, ви, діду, показали, пішли. Давай раз, значить, бензопилку ми маємо, електропилку, значить, ми не потрібні. От отого кусок піво. Давайте не коментуйте. То був німецький, то німецький прапор, що ви придумали? Кажеш, бандерівський? Хай буде, діду, не придумайте. Вже як є, історію не зміниш. От цей, значить... Тут розкажіть. Що ти, значить, не помог. В мене звернувся голова, значить, колишній, значить, Сокальщини. Прийшов син. Прийшов за кимось німцем, чи я не знаю, щоб я вирізав, значить, його десь там в Австрії чи в Німеччині було такий пам'ятник. І цигани його вкрали. Цигани там вкрали, десь загнали. І, значить, приходить, перейде до мене керівник Сокальщини, Солодів, чи якось він назвався. І що каже? Хороша людина була. Значить, і того німця, значить, виріже. Добре, я почав різати, кажу, значить, якийсь завдаток. В німець я бачу якийсь, теж злодіякувати. Бачите, то я вже вирізав голову, саме голова вираз, вже голова готова, розумієте. От. І німець потім почав на границю чи щось перевезти і відказався. І та голова, я хочу, значить, то є, Іоанн не помог, значить, він, значить, поклонник, значить, померших. От. І якраз ці тут поляки, значить, були замордовані, кинули в криницю, і українці. Горіло село 2 рази. І я хочу, значить, тут той пам'ятник по грудях, по грудях, не цілий, а по грудях той пам'ятник і той пам'ятник, алея пам'яті. А рядом криниця, де поляки і українці, там береза, я посадив таку березу, вже вона така вова. Зараз можна піти подивитися. І так, на тій криниці, на тій могилі. А рядом випав криницю, значить, беру воду. Тобто, то не майстання, то є шопа, то голова сільради, значить, цей. Вони по-своєму розсуждають. Нам мистецтво, а вони далекі від цього. Але мистецтво – то є культура, то є майбутнє. Хто не пам'ятає минуле, не варто майбутнє. Це частинка нашої нації, так, треба шанувати. Що, діду, йдемте далі на вулицю. Йдемте на вулицю. Забираєте то все, значить, то, значить, будете його. Ні, то... Ви, то, значить... Ідея, щоб зробити таку Божу матір, різні правильно? Різні розміри, тому що різне, значить, дерево буде. От. І мотиви і різні, і погляди, і кому які подобаються. Можете... І я пропозицію пана Володимира, що забираєте, щоб ці зображення діти могли використовувати для... нанесення на дощинки. Я можу попросити свою Олю, і вона ще написати її. Оце це розмір такий найбільший. Вона більше не має того. Добре, добре, пане Володимире. Не пане, дід. Добре, діду Володимире, добре. Так, ну вони вже всі тут такі повторюються. Так, в інтернеті можна ще подивитися. Ну, то так по культурі звертаються, пан, пані. Я скажу, що я вас кохаю, то ви скажете, здурів, старий. А чого? Чого? В інтернеті є ще діти додивляться, але оце основу візьмете. Так, так. От ви вже тут командуєте. Ідею ви зрозуміли, правильно? Таких розмірів, значить, ото є папірці, от такого розміру найбільше, пані Олі. Добре. Якщо треба, значить, кільку, значить, таких. Вам потрібно різний, тому що дерево буде різне. Ми вам скажемо, якщо треба буде. Так, ви позвоните, бо я до того пана не можу дозвонитися. Що це, пане, ви так недоступні? Є інші моменти, які не встигаємо. Дід Володимира, дуже дякую вам за ті ескізи. Ну, ідею ми зрозуміли. Дуже дякую за ідею. Ми почнемо, підготуємося і запросимо вас, добре? В школу мистецтв. В школу мистецтв вас запросимо, щоб ви подивилися, як ваша ідея йде в життя. Обов'язково, це перше моє лікарство. Ми найшвидше, пришвидшимо то. Питання в тому, що ви на дотик... Я так говорю, мене насліпо робили. Ну ви ще й юморист. Бо нафти не було, а тато з мамою з нафти мене зробили. Ну то треба з гумором, так. Я вже маю, значить, сліпий не різбити. Ви молодець, ви молодець, ви всіх надихаєте. Нам дуже приємно з вами співпрацювати, бо ви нас надихаєте і мене особисто. Розумієш? Я 10 раз йому нагадую, я спати не можу. Раді ідеї я їм прощаю. Він молодець. Він молодець, він нас всіх теж штовхає вперед. Я 10 разів говорив, щоб ви були тут і таке. Ну ви не мали як, так далі. Він дзвонив мені. Але пару слів. Чесне слово, він мені дзвонив, я не могла. Тепер дзвоніть ви до мене. Добре. От я, то є пігулки мої. Добре. Розумієш? Добре. Візьмете, відповідаю. Часу за п'янкою чи там за куханкою. Ми його виправимо. Я напряму буду з вами говорив. Добре. А не з тим пацаном. Ультиматум Тарасові. Все. Як пропихати ідею, то Тарас перший. А як же знайшли альтернативу, то пацан. Жартуємо. Ту деревляку не бачили? Бачили. Вона недороблена. І її ніхто не потребує, то і посміховиську. Скажіть нашу ідею. Я просто здуру дав йому. Я хочу, щоб він вернув. І я її поправлю. Він каже, можу я змарнити. Він мене вчить. Не треба поправляти. Треба поправляти, бо я не скінчив її. Не треба. І мене то совість гризе, що вона буде 10 разів. Не треба. А він каже, ні. Можливо. Ви і праві. Але послухайте мене, я теж 40 років, людина творча, малюю, ріжу. І я завжди трішки недозакінчую роботу. І всі думають, що добре, і тільки ви один знаєте, що там помилка є. Інші ніхто не знає. Але там, і не кажіть нікому. Там є дуже велика цікава ідея. Там сидить який лісовик, березовий його називаємо. А ззаду, значить, красиво, ствол берези, то буде красота, і буде лисе жовте, тут бурда синя буде, сива, то буде красота, я вже бачу. Та що в нас... Я змарню. Змарните, пояснюю, зараз я скажу, в нас інших ще багато робіт, яких треба доробити. От, я хотів сказати, а ви не можете цю ідею в іншу роботу дати? То чекайте, я ту скінчу. І ви її скажете добре, а туди будемо далі розкручувати. Перше тут треба скінчити. Я на півдорозі. Як я скінчу ту, я натренуюся і буду ти... Ну її ж нема, вона ж там. Обов'язково треба, а він, мені кажуть, якісь пацани будуть навчили, як діти робити. Дивіться, діду Володимир, а якщо ту роботу куплять вже таку нескінчену? Він вже продавав, не купив. Ні, я про... Дідо, вона стоїть на продажу, але я її за копійки не собираю. Що ти кажеш? Вона стоїть на продажу. Зараз ми організовувати будемо аукціон. Фізично я не встигав зробити. Я не хочу, щоб та робота продалася за копійки. Вона оцінена... А тепер вона буде в кілька разів дорожча. Чесне слово я говорю, я вже бачу. Вона і так буде дорога. Ні, не так. Так, ще буде кілька разів дорожче. То буде красота. Дивіться, якщо... Я не хочу позоритися, то позор. Та ми б вже... Я і на аукціоні був, і інші роботи. Ви мені всі говорили, що позоритись, і інші люди взяли вироби, ті, що у вас тут лежали, і вже чуть не засихали отут в тій майстерні. Що ви казали, що я варіат. Я думаю, якщо вона не продасться, ви її закінчите. Так. А якщо продасться, то продасться. За копійки вона продасться. Ні, я Тарас не продасть її за копійки. Тарас її хоче дорого пропхати, не продасть. Просто треба організувати процес. А тільки пройшов місяць. Як я за місяць... Як хочете, розумієш. Я ще з пані Олею... Будемо пропихати, а ви свою ідею в іншу роботу давайте. Та, во, правильно. Дякую за підтримку. Нарешті, слава Богу. Слава Україні, слава ЗСУ. Смерть ворогам, слава нації! Героям слава! Треба менше кричати, а більше працювати. Слава тим, котрі на фронті захищають. І вічна пам'ять тим, котрі, значить, віддали життя. І дай Боже нам натхнення, праці, щоб всі сім'ї, які віддали дочок і синів на фронт, на війну, щоб вони мали пам'ятку від нашої, значить, дитячої школи, розумієте, то буде вічна пам'ять. На Покрову ми повинні зробити багато, значить, які зроблять пам'ятні плакетки на деревині з зображенням святих. І це буде наш вклад, ваш вклад і вклад дітей. То буде наш, і наближення до перемоги. І головне, ті діти, що ви вчите, будуть великі патріоти. Бо дитина то є як віск, або чортик, або Бог. У нас дитина повісилася після того, як розігнали дитячу нашу тиву. Повісилася, продали, значить, під бордель. А давайте зробимо таку ідею. Прошу не перебивати. Значить, клуб вигнали дітей на вулиці, як собачат. Ми вже працювали, значить, оце наші вчительки, значить, художніх шкіл допомагали нам. Купецька, ще жиє. Це творчі будинки? Купецька. Так, а ми не можемо зробити там художні? Ела, значить, бачика, приходила, розумієте, і приходили вчителі, значить, допомагали нам. Держава не мала грошей, то все, ми на своїх, то його. Комусь не вигнали. Взяли, вигнали, значить, під бордель, якомусь італіянцеві, за копійки. А дітей вигнав, там вже був, значить, всякі, значить, і телевізор, так далі, то все за гроші наших, значить, господарів. Це все викинули, змарнили, розумієте, і там, значить, 2,5 роки ми, значить, воювали в суді. Дід Заремба, ми можемо зараз туди піти? Може ми зробимо там художню школу? Де? В тому народному домі вашого села. Йдемо туди? Треба там зробити сильну школу. Сокальщина туди. Ні, тут, в селі. А тут в селі не можна? Студію художню можна робити. Треба, розумієш, такого ще іного завзятого, як я. Дід Заремба, йдемте, покажемо. Зараз ми зберемо яблука, сливи і йдемо до народного дому села Велике. Все, завершуємо. Давайте підемо. Все. Розумієш, перевіз мурашник сюди. Значить, директором з цього Назарем, хорошого, він знає того хлопця, сина. Це настояща, майбутня, культурна людина. Назар. От. Я перевіз, то треба було нарізати, натовчитися, так далі. Засипав комахами, дав трошки меду, розумієш. Кобилу прив'язав, вона то все стукла. Ай-яй-яй. Я другий так само кусок привіз на подвір'я, значить, зробив мурашка сидить. Ви підіть до церкви дерев'яної, подивіться, там пам'ятник подарований. Це праця велика. Ну там є приклад. Там той священник Володимир, мій добрий друг, і я багато зробив там, значить, вирізби і так далі, поміг. От. І там той мурашник, значить, буде сотні років. Мурашка, і там той, значить, той пеньок такий, значить, його. Зразу за Матір Божою там його. Дуже цікава ідея, а Матір Божу зараз підемо подивимося. І там ти ще народний дім гляне. Значить, його. От як зробили з мурашником тут. Я зрозуміла, бо там відчинено. Так, йдемте до народного дому, подивимося. Не буде мурашки, не буде життя. Не буде красавки. Розкажіть, діду, за народний дім, що ви хотіли? Чекайте, прошу уваги хвильку. Як я, значить, ті мурашки, мурашка лічить пчіл від страшної хвороби. Значить, птиці, то все, воші, то все, птиця, звірі, ліче. Ви розумієте? Це мурашка рятує всю природу лісу. Це дуб. Це молодий дуб. Скільки тому дубу років? У цьому. Що? У цьому дубу скільки років? По цьому дубові, скільки років дубові? Та, пацан. Молодий, пацан. Слухайте, Господи, дуба дурного тиво. Я говорю за головне, не за дуба. А ви звертаєте на дурниці, мене звертаєте увагу. Ну чого, я почула вас. Я ще не скінчив. Значить, мурашки зразу присвоїлися, я кусочок меду, а рядом пасіка. мурашки лічать пчіл. Це і Божа комаха. Значить, від цієї пчіл і звірів все лічать. І навтиву. Це є показник великої сили. Не буде мурах, буде не молодих життя. Я приходжу, дав трошки кусочок мене, мужчин, щоб вони тут прижилися, скажімо. Як тепер Америка дає нам. Приходжу за півгодини, дивлюся, боротьба. Друзі комахи з друзями пчели воюють, тому що пчола нарушила закон природи. Вони обсіли купу комах, пчоли розвідку шукають меду. Пчола розвідка здибала, навіть чужий вулик лізе, а тут мед є. І на свою подругу, комаху, напала і бере мед. А вони, розумієш, дружба-дружба, а закон природи не рухай. І вони так насіли кублок комах на ту пчолу. Та пчола трясеться, розумієш, рятується, а комах її з'їдають. Закон природи нарушений, і ті друзі ворогами. Не рухай, я тебе лічу, але ти мене не рухай. Кожен виконує свою функцію. Нарушила закони природи. Мудрість заключається в тому, щоб пізнати те все, що створено природою. Хто це сказав? Не знаю. Ну, я старий дід знаю, а ви не знаєте. Що це за культура? Хто сказав? А хто таке сказав? Ну, отак. Ви там якусь сусідку вас образили. Закон природи. Мудрість заключається в тому, що створено природою. Це сказав Бог медицини, як би, Гіппократ. Ой, це вже філософія. Філософія, він батько медицини, так? І сказав, значить, не нашкодь, не нашкодь. А що ми робимо? Оце я пам'ятаю, що він сказав не нашкодь. Що ми робимо? І медицина що робить? Гангрену, щоб запобігти гангрену, ото як раз, я з ним говорю, я не хочу більше, як 90 років буде, мені, як Бог дасть чекати, я не хочу ніякої церемонії, ніякої виставки, але я можу сказати пару слів таким, як ви, і тих, котрі скочуть. І він каже, підтримуй мене, розумієш. Наприклад, гангрена, знаєш ти, що це таке? Ріжуть пальця, ногу потім, другу, а потім капут, так? Ліку нема. А є, значить, колись ця лікарка, значить, народня була така Татьяна, може, знаєте, в Чорнограді. Ні, не знаю. Не знаю. Вона лічила, значить, людей. Нога відрізана, була гною, і вона вилікувала без різних людей, народної медицини. Це називається не нашкодь. Це вже окремо треба на цю тему говорити. Звичайно, не тут. Я то можу сказати, бо мене підказала ця Тетяна. Добре. Вона поїхала в тилу, я можу сказати. Пальцем масажувати, і від пальця йде вся хвороба, кров не є, і всі хвороби від голови до п'ят, від одного пальця, від правої ноги. А чого від правої ноги? По-хлопськи. Я не медик, не провокуйте мене. От бачите, ви інтелігенція, ви повинні бути мудріше за старого дурного діда, сліпого глухого. Значить, серце де? Тут. Тут серце. Зліво, так? Може у вас посередині, бо справа. У мене два серця. Від серця до тієї ноги далі качати кров. І там застоюється кров в пальці і починається зараження. Беруть, ріжуть, а треба прочистити кров і все. А вони ріжуть раз, потім знову, а потім на світло. Ходіть, про мистецтво будемо говорити, ходіть. підказувати. Тут може бути студія повноцінно працювати, мистецька студія в різних напрямках. Є завклуба моя сусідка Надя. Це. От добре було б з тим завклубом теж сконтактуватися. Але вона не спеціаліст, вона, значить, просто там підмести. Ось в неділю хор трошки організувала діти, то вже якась є здвиг. Тут може бути студія живопису окремо, студія графіки, студія гончарства, студія малюнку на склі. Тут потрібний ще, значить, культпрацівник. Тобто то, що ви говорите. Ну, мене запрошували до села, до Глухова, культпрацівником. А тут ви не хочете стати? Значить, там є теж моя різьба, значить, Небесна Сотня і так далі. Я там мала з дітьми вести хор, вести студію малювання, прибирати там, мити, косити навколо будинка і ще виносити сміття. За мізерну зарплату, як ви розумієте. Ну ми тепер візьмемося за село Велике, візьмемося і зробимо тут велику справу. Діти мої, крім завклубу, яка замітає його, це є технічна, що замести, навіть трошки співорганізувати. А є, значить, людина-спеціаліст, яка вміє працювати з молоддю. Молодь наша дуже мудра, і вона на дурницю не клюне, розумієте? Яка хоч приїде раз на тиждень, збере дітей, крім школи, значить, священик теж вмив руки, не хоче, розумієте, тим займатися, він має свого клопоту, розумієте? Раз на тиждень зібрати дітей і починати пробуджувати в них мистецтво. І вони поможуть і постригти, і поприбирати, і все зроблять. І за то її платити. Можна починати з невеличкої студії мистецтв, яка буде об'єднувати все, і живопис, і графіку, і народні промисли. А пізніше розкрутитися в центр народного промислу. Розширитися, збільшитися, запросити фахівців ще, однозначно місць було б добре зробити, і тоді тут було б дуже багато бажаючих. То треба в газеті, а наші газеті відкидає таке, де я пишу. Я газета. Тому що локація така, що важко добиратися сюди, особливо дітям. Якщо буде хороший доступ, дорога, міст, я не знаю, доставка автобусом, наприклад, з нашого міста, то тоді можна буде цю студію розкрутити, вон скільки молоді є. Вже. Вон скільки молоді, яка не має чим зайнятися. Можна було б розкрутити в великий містецький осередок. Можливо, ми зробимо декілька звернень на протязі вересня і запустимо цей процес щодо вас встановити завідувачем клубом, якого ми мусимо оснастити і прибиральником, і будівельником, але щоб ви займалися тільки розвитком культури. Ну, якщо про мистецтво, то я згідна. Хоч раз на тиждень культпрацівник прийшов, такий талант, розумієш, йому треба заплатити, розумієш. І щоб він збудив в нашій молоді потяг до культури, а не до дитячого... Якщо мені організували би ліжко місце, я маю п'ятницю, суботу і неділю. Я могла би 3 дні займатися з гуртком. Ну то все, тоді будемо звертатись... Спальне місце організувати мені, щоб я не ходила туди-сюди. І я могла би 3 дні займатися, а в неділю... Зробимо звернення до голови районної адміністрації. Але головне заплатити, щоб перейтися, то і ходьба велике здоров'я. І воно з Чорнограда сюди приходили вчителі вчитися, розумієте. І ми свої кишені платили. Ну тоді робимо звернення до голови районної ради, пана Дяченка. І потім по... Твій колега культура. Все, і відповідно організувати місце для праці. Ну то зрозуміло. Йдемте подивимося, яке там місце є. Хоча б газету. Хто це зробив? То я вирізав. Значить, Небесна Сотня там є, там напис «Герої безсмертні». І хотів оту табличку, дівчинку, голову ще притулити, але кажуть, щоб вони з своєї сторони то його, але не зреагували. То я ту табличку, значить, здав в друге місце. Зрозуміло. Я сказав, я зробив головне, а ви, значить, трошки там поправте. Щоб не то, щоб я не сам був, значить, не хотіли, значить, за клуби сказав і мої вихованці, яка, значить, любить різьбити. То вже вихованка. Вона тепер поступила в фізкультурне училище. Моя внучка так само, значить, вже, значить, цілу купу медалей, цих дипломів має, значить, в музеї здав, щось 20 дипломів. Перше місце в Чорнограді по школах, друге місце у Львові і третє місце по Україні. Ну, бачите, ваші вихованці працюють. Потім, значить, зразу хотіла, значить, бути модельєркою. Але потім мати, лікарка дитяча, і мене переконала на ті. Вона не дуже до того. Але воно одно з другого, значить, тепер її запросили, кінчила медінститут, і вона в Америці. Соломійка. Зрозуміло. Честь моєї, значить, шановної Соломії Пошельницької. А ви хочете, щоб ваше діло продовжити, правда? Ну, хто не хоче? Злодій хоче, щоб його син був злодій. А різьбяр, що його син був різьбяр. Значить, будемо прикладати до цього зусилля. От, а ви є наша, як то кажуть, влада, значить, яка, значить, то все може, ти наші задуми, значить, реалізувати. Перетворити його в життя. У дійсність, так. Добре, дякуємо вам. Нема за що. Той, що над нами буде дякувати. Значить, жінка має, значить, за другими родами вже, має, значить, більш сильні сперматозоїди. Більш сильні. І вони перемагають, значить, і вже дівчата родять. Але якщо скорше треба, щоб дівчина вродилася. То жінка має кінчити перша, а якщо хочеш хлопчика, то мужчина має бути перший кінчити. Я ще не докінчив, бо я можу забути, як то робити діти. Значить, випускати сперматозоїд, значить, чим ближче до жіночого. Ага, до матки. До яйцевої клітини. Чим ближче туди. Значить, бо якщо при початку випускати, то ті чоловічі сперми, котрі сильніші, обганяють, то слабші, і родить хлопець. Оце, що дід зараз говорить, нас на анатомії таке вчили. Перемагання. Треба глибше, визвити. Але і кінчати мужчину. Хочеш хлопця, треба, розумієш, значить, випускати при самому вході. На початку. І туди сильніші сперматозоїди вганяють слабших, і більше шансів є вродити хлопця. Поняла, почти те ж саме знаю. А якщо, значить, випустити близько, до жіночого сперматозоїда. Яйцеклітини. Всі ті слабші раз-два його заплідити. Швидше справляється. Жінка. Ну, дід правильно. З науки правильно там. Плюс-мінус. Що, йдемо? Так, йдемо. Тепер ще одне, значить. Я можу, якщо Тарас там же каже його честь, значить, 90 років я багато знаю секретів народної медицини. Не дурно я вслів. Це була практика велика. Це окремо можна знімати? Так, то ми вже окремо знімемо. Всякі церемонії, але я б його сусідку, вона перестала здоровкатися зі мною, як я її вилічив. Вона більше як 3 років припухла. То таке, от така бояка була. Вчителька, я не хочу назвати ім'я, рядом живе, здоровкалася зі мною. Якщо вона більше як 3 роки, значить, хронічна хвороба горла, це і початок раку. О, Боже. Я їй за день вечір, ще мав козу. Треба йти, бо я спати хочу. Ви слухайте. Спати хочу, треба йти. Що? Ідемте, діду, ідемте на пиво і там продовжимо розмову. Ще секунду, значить, за день вечір шклянка козачого молока, живокосить, за день вечір вона вирішила. Більше як 3 роки, то вже хронічно горло. До речі, про живокост. Я вилікувала теж болезну бешику. Багато хвороб. А мій батько козячим молоком вилікував сілікоз. То ви будете наступницею діда Заремба. І розказувати вже в 90-му своїх. Сусід в селі помер 55 років від сілікозу, а мій батько жив до 83, але пив козяче молоко. Пропорції треба знати. Просто він пив стільки, скільки міг парного молока. Добре. Сам доїв козочку і вибивав парне молоко. Ось ми такий неформальний сюжет продовжуємо далі знімати. Доброго здоров'я! Як вас звати? Не треба, не треба. Розкажіть про діда Заремби. Що ви про нього думаєте? Та я знаю. Що думати? Дід як дід. Скільки ви років прожили з дідом в сусідах? Сусіда з 92-го року. І що, трохи діду варіат, чи трохи нормальних хлоп? І не трохи. І не трохи? А що, вік набив? Ну, що тільки того бракує. Зрозуміло. Добре, але в загальному він старався і допомагав в розвитку села, правильно? Так, так, так. Так, допомагає. Трохи нерви їсть, а трохи допомагає. Зрозуміло. Все, дякую вам. Щасливенько. Окей. То що, ви картоплі вже назбирали трохи? То бізнесмени. Зрозуміло. Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні ми знаходимося на подвір'ї Володимира Заремби. Ми йому привезли інструмент довгоочікуваний, який він хотів, гравірувальний. Хотів подякувати дівчатам, які скинули невелику суму, Осіпові Оксані. Зараз гляну, мені зараз треба подивитися в банкінг. Осіпова Олена і Лобко Оксана. Долучилися до збору до інструменту. Дід Заремба свої ще кошти дав, ми свої. І один із інструментів взяли. Я думаю, що в подальшому, якщо ви захочете, ми прикріпимо карту. Будемо діду Зарембу ще збирати на інший якийсь інструмент. Наприклад, там електрична бензопила невеличка, щоб він міг підрізати дерева. А в основному дід погано бачить. Але він готовий навчити дітей, і ми взяли той експериментальний інструмент, щоб він попробував, завершив ті роботи, які він не завершив, але він хоче з ним попрацювати. Попробуємо зараз, побачимо, і зараз йдемо до нього, і що він скаже. Пішли. Ось дід Заремба вже Забрав ящик. Україну, чи як його звати? Подивись. Я дивлюся. Який колір тут має бути? Світлий і темний. Я не знаю, що таке світлий. Жовтий, синій. Коричневий. Темно-коричневий, як горіх. Ну, темно-коричневий. Так, горіх. А то буде світлий. Так. Тому що то є голова матері, голова України. Правильно. От. Як її назвати? Я написав, там, значить, мама плаче. В клубі, значить, є, де там, як її назвати, там фотографії тих погибших, так? Так. І наших вже пару хлопців. Я хочу над ним зверху струмити. Власне, спеціально зробив ту дошинку струмити. Попробувати, бо ми його коротко подивилися, але треба подивитися, чи повністю, бо не було часу подивитися. Там той попередній я дивився, а тепер треба... Ти сказав, що вишивку організувати дуже... То вона подзвонила тобі, ця. Так, так, ми з нею спілкуємося. Добре, дуже, дуже добре. Давно пора того зробити. Вона рада, що так вийшло, але треба її підтримати. Підтримати. Ми не її підтримуємо, а село підтримуємо. Ну і село підтримати теж треба. Дивіться, отже, цей інструмент гравіювальний. Два прилади є. Є більший прилад. То я буду вдень, розумієш, коли... Але ми зараз мусимо його попробувати. Я не буду пробувати. Я буду пробувати. Я попробую. Я попробую. Ти теж прийдеш по дневі, розумієш, попробувати. А зараз що, не день? А тепер ніч вже, яке там пробування. Добре, ми маємо попробувати чи... Так, працює. Перепробуємо той менший. Дякуємо продавцям з Харкова. Якась інструкція там є, Тарас? Є. Є інструкція. О, то я прочитаю, Надя мені прочитає. О, бачите? Ну то що я бачу? Ні хрена я не бачу. Добре, ми зараз попробуємо насадочку якусь невелику і пройдемося по дереву. Яку використати? Якась інструкція є? Є. А? Є. Є? Є, звичайно, діду, є. От. Я попрошу когось, щоб прочитає. От, і що, а тепер вночі будеш пробувати. Так, насадка є. Я більш-менш по досвіду собі дивлюся, що воно може підійти. Я думаю, що ця насадка має мати місце тут. По діаметру, щоб вона підходила. Ось. Це якийсь шліфувальний. Спеціально приїдеш через дерево. Можна дерево. Треба визначити. Ні, ми пробуємо, як воно бере дерево. То кажеш, ти дерево шашлен таки возьмеш. Я не знаю, чи там шашиль, чи там що, там пилюка. От. Може там шашулю нема такого. В цьому, в музеї є такий розпис. Дідо гравірує. Гравірує. Що треба гравірувати? Очі. А що то? Ну, конечно, що туди я гляну. Дерево робити такі фігурні, значить, риси, хмари, листя, а потім село, значить, намалювати, так? Розмисли. Так, так. А потім розмисли. Вони там намалювати, а потім рельєф вирізати і затонувати фарбою. Як там діти, значить, працюють? Тарас, ти був там, як там діти? Діти вас чекають. А? Діти чекають. Я зараз працюю чи ні? Чекають вас. Я говорю, вже працюю. Вже працюють. А? Вже працюють. Не працюють? Вже працюють. Щось, значить, на день покровлю щось зроблять? Не знаю, ми мусимо там зробити відкритий урок. Відкрити то відкрити, розумію, для агітації, але треба було досить. Тут аж швидкість можна збільшувати. Ну, я думаю, тут треба олівцем спочатку. Але є запасні річки. Є, є. Дивіться, скільки є. Різні є. Ага, а насадка одна. Міняєш, як дрелька. Залежить, як ти є. Похоже, як електропилка. Насадки різні ставиш. Так, але треба... Отже, послухайте. Дід Заремба побачив вже цей виріб. Нам треба, я розумію, що йому важко буде адаптуватися. Ми мусимо ще прийти, зрозуміти. Але основна ідея, щоб ми могли вигравірувати лице фігури. Наприклад, зараз ми візьмемо ще якусь фігурку. Де? О, там якісь фігурки. О, є, о, фігурки. І попробуємо... Чекай, котрі то? Ні, то не ти. Там є багато. Там такі воно купує кругленькі. Во, оцей, так? Оцей. О, зараз ми будемо пробувати... Того сфотографувати. Він наполовину скінчений. Наполовину скінчений. Зараз попробуємо, як буде... Я долучуся до дідових робіт і попробуємо ми то зробити. Ти тільки зачни. Ну, це для початку, а то шліфовка. Можна біля очей вибрати собі... Я вам скажу так, це робота кропітка, не зразу її зробиш, треба мати терпіння. І трошки таланту. І трошки таланту. Зараз ми вималюємо ніг. Бо дерево різної... Найтвердіше дерево то є сосна. Потім йде дух. Лепа на остатку. Не за то, що дерево тисячі років може бути. Але лепа так само, як сосна. Я не знаю, як діду то майструє, але то треба мати терпіння. Ви ще прийдете, і я ще засну, розумієте. Прийдете, подолок. Ви ще не відносити рахуєте. Як я зроблю рекламу, продати. Так, і можна якісь Його або веселим зробити, чи сумним? Так. Його веселим зробити, бачите, вже випукло є. Ага, добре, добре. Очі можна. Делікатні. Так, делікатні, так. То, що там, де, я почав, а без того я не міг кінчити. Так. Я вже маю інструмент, який розумію. Його веселим зробити чи сумним? Що? Ротову порожнину зробити його веселим, посміхаючим. Як хочеш, може. Давайте будемо веселі. Ми веселі, будемо робити веселі. Тут важче, але... Такі будуть веселі, історичні. А вон того є, значить, Тарас. Того, значить, фотографія, значить, бандуриста. Дуже славного. Вон того, фотографує. Де? А вон. Оцей? Ну він подібний на нього, ну? Ні-ні, не він, але... Подібний на того. Ні-ні, не подібний. Діло в тому, що це дуже цінна буде робота. Та то ціна, то вже історія. Бандурист. Буде бандурист. Я це написав, я забуваю сьогодні. Ну, помаленьку, помаленьку вивчити інструмент, вивчити деталі. Я думаю... Тут важко йде, але треба... Я думаю, ще треба трошки олівцем підмальовувати. А як? Треба одразу олівцем скажемо, позапити скажемо. Ще йому вуса можна зробити, правда? Якщо в мене хліба відбереш, будеш... Ви мене навчите. Давайте подивимося, що тут. А ну ви попробуйте. Я не хочу спробувати вночі. Вночі тільки... От бачиш, яка сила. Як його назвати, я записав, забуваєте. А то решта що? Це насадки, є наждак. Попробуйте, бачите, наждак. Це шліфувати. А то шліфувати, а на що насаджувати? Насаджувати на спеціальну насадку, во, така є насадка. Ну, ти його погубиш. Так, на спеціальну насадку. То є насадка, а де стержень? Ось стержень є. Того? Тут. Тут во? Во, тут. Я говорю, де тут чи тут? І тут, і там. Тут наждачний папір, тут шліфувальні, гумки. А стержні одні. А стержні стандартні, так. До того всього. Так, до того всього. До того положи на місце. Так, давайте. Це вже такий точковий. То треба знати, що ти хочеш співати, а так пробувати тут не вийде. Ну я вам скажу, що воно піде. Ну то я вже гляну, вже знаю, яку насадку, я вже уявляю то. Я зрозумів, що насадки є, значить, і ти його, я подивлюся, значить, попробую та й все. Та ні, що це. Ну дивіться, вималювалося лице. А ти кантовий тут не підходить вже. Так, тут треба дивитися. Треба півкруглий, щоб був. Є півкруглий такий. О. Треба щоки. Ну, то ти попаскаєш і звернеш. Ну, я хочу показати, як воно працює. Я вже знаю, як воно працює. А колись прийдете з колегою, я покажу, як я зробив, попрацював. Що буде живий. Пензлики, олівці, от, і фарби, все, точно. А дорослим дітям? 15. А дорослим дітям там нема. Там є діти нові. Отже, дякую вам, шановні глядачі, ставте лайк. Дід сьогодні нервовий, не знаю чого нервовий, але ми йдемо ще в кафе, вип'ємо квасу і... Постав. І наразі дякуємо. Ти тут брав? Так, ні, я тут брав, я бачив, де я брав. Все. Потім будемо пробувати ще. Буду показувати, як вже, значить, я наб'ю руку, значить, я буду знав, значить, як робити. І туди приїдете, файне, а ти хочеш тепер щось на скору руку. Так, є різні насадки. Що то говорити, що? Вони, правда, то треба з тиждень вивчити то все. Це гумка, наприклад. Побачити вже готові роботи і як все робить. Але я бачу, що... Треба тиждень, щоб я то все набив руку. Тут вам треба не тиждень, вам треба куратора, щоб той інструмент налаштувати. Отже, ми будемо вивчати, діду, ще той апарат. Всім дякуємо ще раз, хто долучився. Дівчата, дід ще дав кошти, ми ще додавали. І ще ми діду, який ще... Підберемо ще інструмент, який вирізає великі гіляки, щоб він міг працювати із великими, бо тепер ми то все зачиняємо. Нічого не випадить, а якщо випадить, то нічого. Треба дивитися. Скласти не можеш. Треба скласти. Поперекидаєш то все. Так. Нічого, наша мета здійснилася. Отакий виріб, бачите, зробили. Можна подивитись на початку монтажу і в кінці. Тобто я ще сам почну скоро вирізати. Дід мені передасть свою школу. Всім дякую хлопцям. А, хлопці сьогодні приїхали бусом. Дякую Миколі, який їздить по місту, возить людей, вантажний. Має бус. Він постійно сюди приїжджає, долучається. Степану дякую. Ми забрали для дітей дошки і маємо їх завести в школу мистецтв. З народним домом села Вільхи будемо проводити виставку. Долучаємо наших знаних з Зубкова, звідси з села Вільхи. Хто має вишиванки, можете приносити на виставку. Буде зроблено оголошення і в народному домі села Велике. Як ви казали, Вільха-Поторицька, так? Тільки Вільха-Поторицька. Вільха-Поторицька. Або Вільха... Вільха-Селецька, є Холодівська, Поторицька. Отже... Дурні баби. Я сам у командіровці був, я не допустив того. То в якому році вони це... Правда, як карту складали. Як карту, так. За Україну. Туди, де, значить, я вродився, поїдемо чи ні? Поїдемо, треба, щоб я з Юрою, я думаю, що ми з Юрою сконтактуємося, заправимо Юру. Юра має таку машину, везде ходить. Юра Карплюк знає діда, його донька знає. Я заказав карту, ту ще старинну карту. Юра сказав, що зробив. Дякуємо Крайзмен з міста Харкова. Дівчатам, які... А чий випусто? Це німецьке. Німецьке? Німецьке, але представництво в Харкові. Робили в Німеччині. Робили в Німеччині, але продають в Харкові. Продають, де продають. Так. Все, інструмент працює, все добре. Перевірили. Пакуємо. І зараз ще я прийду у цього майстра дороблю. Я думаю, що я надихнуся і прийду до діда, покажу ще, як той інструмент, ще якийсь замовим. і щоб ми зробили історичний момент, зафіксували. Дякую діду, що мене запрошує, дзвони до мене. Тепер я, значить, електрофрезою грубшою, а потім тими дрібними фрезами голова готова, бачиш. Коси перше, значить, зачищу, лицем намалюю, в очі, де губи, низ, от. А потім, значить, тими фрезами малими, де ми купили, розумієш, докінчую все. І потім затоную. Тут коси будуть сиві, лице буде рожове, розумієш, в очі чорно-білі, дуже в очі, значить, його мають бути такі натуральні. Туди уживає вся, значить, вся голова, як в очі, значить, білі в очі і чорний зрачок. Відразу уживає. В очах дуже сильно, значить, впливають на живучість самої голови. Якщо удачні очі, значить, вся голова буде удачна. Я на дворі, значить, фрезою зачищаю. От. Кімнату ховаю і так далі. Збираємо сливи, вони ще тут добрі. На землі вже ми зараз знаходимося біля народного дому села Велике. Дідо хотів тут запрезентувати ще голову, яку він зараз робить, жінка, яка плаче, сумує. Йдемо глянемо, що там в народному домі в нас відбувається. Не треба. Ось так народний дім виглядає, села Велике. Тут стенд героїв. Світло включено. Та зараз включать. На камеру видно. Ось тут великий хол є. Хотілося, щоб тут народний дім так само запрацював. І тенісний стіл, і можна було б зробити виставки якісь різні. Знаємо, що в нас в Чорнограді зробили. Знаєте, що в Чорнограді зробили народний дім? Покращили, зробили кімнату для дітей. Більярдний стіл за підтримки благодійного фонду. Там одна. Ось бачимо, є місця, де треба відремонтувати, покращити. Тут радіатори, напевно, колись були. Ну, кажуть, що тут обігрівають, бачите, є ще більярдний стіл, який треба зробити. В принципі, тут обігрівається деревом і вугіллям. Хто має змогу привезти вугілля, з ДП Львіввугілля, наприклад, чи там з Червоноградської районної ради, може зделегують, може... Тут дуже-дуже гарний народний дім. Що звідки, кажете, приїжджали? З Львова колись приїжджали сюди виступати. Ще тільки початок тут був. Колись було гарно, як було тільки зроблено. Тут бачимо трошки проблема з освітленням. Немає всіх ламп, тільки деякі світяться. І треба облаштувати нове світло. Ті панелі замінити. А є думка, як ті панелі замінити? Чи треба якось спеціаліста, щоб порекомендував? Тут хіба забирати їх і тоді щось робити? Так, я не знаю. Це гіпсові, так? Так, це гіпсові. Ага. Або їх відновити просто, деякі залишити, а деякі відновити. Я не думаю, що їх відновити. Сидеріонку затулюємо папером, латманом. А чого? А ти поробив? Отже, ми плануємо тут провести якісь заходи, щоб цей народний дім запрацював. І село Велике, діду каже, Вільха-Поторицька, стало культурним центром. Ось ми на цьому завершуємо. Коментарі, якісь побажання ми знімемо в наступному якомусь відеосюжеті. Всім дякуємо.